знову привіт. Я хотіла б вирішити ще парочку таких завдань, щоб ви побачили більше прикладів і потренувались. Почнемо нове завдання. Як завжди, давайте я намалюю трикутник. Я завжди намагаюся малювати його трошки інакше, аби вас не заплутати. Скажемо, цей кут наверху дорівнює 0,36 радіан. А ця сторона, ось тут верхня сторона, дозвольте, я виділю її іншим кольором. Ця верхня сторона, виділена рожевим, дорівнює корінь 73 у якихось одиницях, метрах, сантиметрах, чому завгодно. Але довжина дорівнює корінь 73. І в мене до вас питаннячко. Чому дорівнює довжина цієї зеленої сторони? Ну, як ми вирішили таке завдання минулого разу, пам'ятаєте? Ми повинні з'ясувати, з якими сторонами ми маємо справу. З прилеглою і протилежною. З прилеглою чи гіпотенузою, чи з протилежною гіпотенузою. І тоді ми дізнаємось, яку тригонометричну функцію нам треба взяти. Отже, ми знаємо довжину цієї рожевої сторони, і ви вже майже інтуїтивно повинні розуміти, що це гіпотенуза, так? Це найдовша сторона, і вона знаходиться напроти прямого кута. Отже, ми знаємо гіпотенузу, а що ж нам слід знайти? Ось це кут, який нам відомий, значить ми шукаємо протилежну сторону. Ми шукаємо протилежний катет, а знаємо гіпотенузу, значить яку тригонометричну функцію ми скоріше за все використаємо. А запишемо нашу абревіатуру СОКАТО. Ми шукаємо протилежний катет і знаємо довжину гіпотенузи, значить в формулі повинна бути присутня гіпотенуза і протилежний катет. Яка частина сюди підходить? Протилежний від англійського opposite і гіпотенуза від англійського hypotenuse. Це букви O і H, правильно? Тобто SO, так? І SO говорить, що синус дорівнює відношенню протилежного катета до гіпотенузи. Синус кута у даному випадку синус 0,36 радіан, пам'ятаєте, що ми працюємо з радіанами, а не з градусами, дорівнює протилежному катету, позначує його OP. Тобто OPP, ось ця зелена сторона поділеному на гіпотенузу, правильно? Абревіатура означає синус дорівнює протилежна сторона розділити на гіпотенузу. Яка ж довжина гіпотенузи? Вона дорівнює корінь 73. До речі, це латинська буква P. Отже, протилежний катет ми просто помножаємо обидві сторони на корінь 73, дорівнює корінь 73 помножити на синус 0,36 радіан. Знову ж таки, я не пам'ятаю на пам'ять, чому дорівнює синус 0,36 радіан. Але ми його зараз знайдемо. Синус 0,36 радіан дорівнює, я просто перепишу це, подивимось у таблицю, чи використаємо калькулятор в режимі радіан. Це дорівнює 3 помножити на корінь 73 і розділити на 73. І, звичайно, ваш калькулятор видасть вам якийсь десятинний дріб. Але я не буду записувати його у такому вигляді. Просто запам'ятайте, що це дорівнює ось цьому. Для обчислення квадратного кореня вам слід використовувати калькулятор. Тепер давайте спростимо. Корінь 73 помножити на корінь 73 поділити на 73 дорівнює одиниці, тобто це скорочується. І у відповіді отримуємо 3. Тобто ця сторона ось тут дорівнює 3. І просто з допитливості, якщо б ми хотіли знайти ось цю сторону, ми могли б зробити це двома способами, чи не так? Ми могли б використовувати теорему Піфагора. Тобто а в квадраті плюс b в квадраті дорівнює c в квадраті, чи могли б використовувати тригонометрію. Спробуйте здогадатися, яку тригонометричну функцію. Отже, мабуть, зробимо ось що. З'ясуємо, чому дорівнює ця сторона, використовуючи тригонометрію, а потім знайдемо цю сторону за допомогою теореми Піфагора. Тим самим ми покажемо, як у математиці все взаємопов'язано. Отже, тепер я можу все стерти, адже мені не варто було стирати СОКАТО, але я вважаю, що ви вже запам'ятали СОКАТО. Гаразд, давайте з'ясуємо довжину цієї помаранчевої сторони. І якщо подумати, то можна знайти купу способів це зробити. Це прилегла сторона, так? Тому що ми знаємо прилеглу гіпотенузу. Тобто ми могли б використовувати... Скажіть, а яка тригонометрична функція використовує протилежну і прилеглу сторони? Це тангенс, так?
Ми могли б сказати, що тангенс 0,36, давайте назвемо цю сторону А, гаразд, тангенс 0,36 дорівнює протилежному катету 3, поділеному на прилеглий, тобто А. Чи є інший спосіб тригонометричного рішення? Ми ще знаємо довжину гіпотенузи. Яка тригонометрична функція використовує гіпотенузу і прилеглий катет? Згадайте, будь ласка, сокато. К – косинус – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Так, ми могли б сказати, що косинус 0,36 дорівнює прилеглому катету, розділеному на корінь 73. І я запишу сокато ось тут, аби ви могли перевірити мої дії. То говорить, що тангенс дорівнює протилежній трійці поділити на прилеглу. К говорить нам, що косинус дорівнює прилегла сторона поділити на гіпотенузу. Ми можемо вирішити будь-яке з цих рівнянь. Якщо ми використаємо другу формулу, ми знайдемо прилежний катет, який дорівнює корінь 73 помножити на косінус 0,36. Тепер використаємо калькулятор в режимі радіанів, чи я просто скажу вам, що косинус 0,36 радіан дорівнює 8 помножити на корінь 73. 3 розділити на 73. Але ви можете перевірити, чи правильно я кажу, отримавши десятинний дріб на калькуляторі. Думаю, що режим радіанів стоїть у багатьох калькуляторах. Повернемось до 73. Корінь 73 помножити на корінь 73 дорівнює 73. І потім поділити на 73. Вони скорочуються, як зручно, так? І ми отримаємо 8. Тобто прилеглий катет дорівнює 8. Ось ми знайшли тут А. Якщо б ми використали тангенс, то теж отримали б, що прилеглий катет дорівнює 8. Тепер, аби довести вам, що інші способи також працюють, дозвольте мені показати це, використовуючи теорему Піфагора. Отже, 8 в квадраті плюс 3 в квадраті повинно дорівнювати гіпотенузі в квадраті, тобто корінь 73 у квадраті. Ну, 8 в квадраті – це 64 плюс 9. Чому дорівнює корінь 73 у квадраті? Правильно, 73. І, звичайно, 64 плюс 9 дорівнює 73. Отже, спрацювало. Чи це не цікаво, як у математиці усе поєднується один з одним? Я думаю, що на цьому етапі ви готові перейти до модуля тригонометрія 2. І дайте мені знати, якщо у вас будуть якісь проблеми, чи якщо ви хочете подивитись більше відео на цю тему. А зараз я з вами прощаюся. Удачі! Па!